З надією і тривогою входимо в рік прийдешний. Війна на сході, нетерпимість на майданах столиці спонукає нас думати і аналізувати. Мусимо зрозуміти, віра в майбутнє, толерантність, спокій і важка праця – тільки це приведе нас до побудови успішної України. Але нам все вдасться. Ми збудуємо Україну мрії наших батьків, героїв минулого століття, героїв сьогодення, які захищають державу. Ми збудуємо світле майбутнє для наших дітей. Я цього бажаю всім нам. Шановні жителі Коломийщини та нашого рідного міста Коломия, щиро вітаю вас прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Вифлеємська зірка яскраво засяє в кожній родині, в кожній хатині, зігріє вас своїм теплом і Божою ласкою. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає. З Новим роком та Різдвом Христовим!